Саме за ці сервіси на базі штучного інтелекту варто заплатити свої кошти. Ми сьогодні поговоримо про 5 ключових нейромереж, які можна підписатися і які можна використовувати для різних потреб, від генерації тексту до створення аватарів і AI-відео. І в кінці ви побачите дуже круту штуку, яка згенерована, використовуючи всі ці сервіси. На зв'язку Михайло Пацан, засновник Web3 університету Learn2 Global, інвестор-підприємець. З вас лайк, підписка і дзвіночок з максимально актуальну інформацію. Ну і давайте погнали. Перший сервіс. Я думаю, ви розумієте прекрасно, що ChatGPT ми не могли пройти мимо. ChatGPT – це дійсно крутий сервіс. І саме в платній версії він дає всі можливості. І відповідно GPT-3.5, яка є безкоштовною, вона вміє генерувати тільки текст, а GPT-4 має додаткові плагіни, і він вміє також генерувати і зображення, використовуючи далі, він має доступ до браузингу, він має доступ до дейта-аналізу, відповідно, ми можемо навіть опрацьовувати PDF-ки і Excel-ки, він має GPT-S, магазин, відповідно, якому ми можемо користуватися вже створеними GPT-S-ами, ну фактично це кастомними GPT, і так само ми можемо самі створювати і продавати на даному магазині, ну і відповідно також ми можемо створити свою команду, яка буде займатися розробкою, власне, тих же, наприклад, GPT-S, використовуючи ChatGPT. Відповідно, вартість $20 в місяць плюс версія, і версія для команд $25 на одну людину, мінімум двох людей треба купляти і зразу на рік оплачувати. Тобто оплата у нас тут йде щорічна. Тобто $20 і ChatGPT ваш. Також класна нейромережа від компанії Google, називається Gemini, про неї ми записували відео на нашому YouTube-каналі. Я дуже рекомендую його передивитися, і відповідно є версія безкоштовна і є версія платна. Платна версія дійсно класна. Зараз я би не сказав, що прям треба її купляти, тому що сильно великої різниці, от як GPT-3.5 і GPT-4, ви зараз тут не побачите, але в майбутньому, я думаю, що це буде досить непогана штука, тому як мінімум вона вміє шукати інформацію в інтернеті, давати правильні результати, і тільки на сьогодні платна версія, в якій, в чому якраз ключова різниця, Gemini, вона на базі Gemini Pro побудована, Gemini Advanced на базі Gemini Ultra. Відповідно, вона більш просунута і має можливість навіть виконувати Python код тут в середовищі, просто play натискаємо і все це буде працювати. Відповідно, зараз я би не сказав, що за неї прям варто платити, але звернути увагу на майбутнє можна. І також Claude. Я би не сказав, що за нього прям варто платити кошти, хоча він досить непоганий і вміє круто генерувати особливо юридичні документи і має велике вікно контексту. Так само підписка коштує $20 і відповідно можна подумати про придбання в тому випадку, якщо вам необхідно користуватися великим вікном контексту до там 200 тисяч токенів, це приблизно 120 тисяч слів українською мовою. Тому для генерації тексту ChatGPT, Gemini і Claude, в залежності від того, які ваші потреби. Але основним у нас лишається все-таки ChatGPT. Якщо ви будете вибирати, то в першу чергу на нього звертайте увагу, тому що він дійсно вартий тих $20. Далі, переходимо до нейромереж, які для генерації зображень. Midjourney тут. Просто Midjourney, все. Більше варіантів у нас немає, тому що дійсно ця нейромережа вміє генерувати дуже круті зображення в різних стилях, можна замінювати обличчя, писати тексти на зображеннях, генерувати реалістичні дійсно зображення людей в різних епохах і різних стилях, обложки на YouTube, тексти і так далі. Відповідно, Midjourney – це дійсно крутезна нейромережа, сервіс на базі нейромережі для генерації зображень. Тому його додаємо в копілочку собі. Він на сьогодні коштує у нас $10 в місяць при щомісячній підписці. Це його стандартна версія і відповідно до $120 за мегаверсію. Тобто в залежності від того, наскільки вам її потрібно. Тобто для повсякденного використання $10 в місяць з головою вистачає і відповідно це дає можливість генерувати ось, власне, все те, що я тільки що показував. Тобто він
дійсно якісні, класні зображення нам генерує. Наступна, тобто маємо текст, маємо зображення, треба додати трохи голосу. Eleven Labs. Тут інших, просто альтернатив на сьогодні не лишилося. Eleven Labs переміг в цій гонці аудіо моделей, відповідно, генерація. Саме генерація аудіо, тобто тут мова не про розпізнавання, саме про генерацію. Це Eleven Labs, генерувати тексти, генерувати тести українською мовою, особливо, ну, власне, вірніше, вибачаюсь, не тести, а аудіо навіть українською мовою. Це мега класно в нього виходить. В кінці цього нашого відео ви побачите, що він вміє робити. І вміє робити мега класні штуки. І ще одна нейромережа для генерації саме аудіо, а саме музики, називається Suno AI, вміє генерувати класнющу музичку. Також в кінці нашого з вами відео ви почуєте, яку музичку він генерує. Вартість Eleven Labs складає, в залежності також від різних варіантів підписок, вона може складати безкоштовно, але тільки обмежена кількість токенів для генерації, і можна стартову версію придбати за $5, ну і більш просунуту для креаторів за $11 в місяць. Ну, відповідно, це буде перший місяць, 22 загалом кожен наступний місяць. Тому це те, на що слід звернути увагу. І Suno AI, він також має платну і безкоштовну версію. Відповідно, платна версія на сьогодні коштує $8, якщо брати річний план, або $10, якщо брати помісячний план, саме про план. Прем'єр план $30 в місяць. В чому між ними ключова різниця? Кількість токенів, які можна генерувати. В про плані ви маєте 2500 кредитів, ну, відповідно, це приблизно 500 пісеньок, які можна генерувати і можна використовувати для комерційного, ну, власне, використання. Ну і відповідно, кожна з цих нейромереж, які ми з вами тільки що розібрали, тобто ChatGPT, той же Midjourney і Eleven Labs або Suno AI, це три різні нейромережі, три різні взагалі підходи, три різні нейромережі для генерації тексту, зображень, відео. Кожен з них має різні підходи, і щоб керувати ними, треба писати правильні промпти. Відповідно, тому як, перше, стати промпт-інженером, використовувати різні AI моделі для інтеграції в SMM, фото, відео, підвищити свій дохід завдяки штучному інтелекту, автоматизувати бізнес-процеси, розробку, фінанси, і ключове — писати промпти, тобто стати промпт-інженером, на якого зараз величезний попит, або інтегрувати його в ваш AI продажі, створити чат-боти і так далі. Все це ми навчаємо в Web3 університеті Lerto Global. Обов'язково записуйтесь на курси для того, щоб прокачати свій рівень, отримати сертифікати і стати дійсно крутим користувачем штучного інтелекту, тому що це вже треба знати і вже треба вивчати. І, як мінімум, автоматизовувати своє життя і передавати всю рутину штучному інтелекту. Ну і останнє нейромережа на сьогодні — це HeyGen. Він дозволяє створювати ось такі прикольні AI-аватарчики. Він, ну, власне, читати той же текст, спілкуватися з вашими партнерами, записувати відео на YouTube, озвучувати різні варіанти відосиків або навіть записувати подкасти. Все це можна зробити з використанням HeyGen. Більше того, використовуючи HeyGen, можна також перекладати тексти з однієї мови на іншу, навіть не просто тести, а перекладати саме відео. І при тому, що ви навіть не побачите, що губи рухаються неправильно, тому що це не транскрибація, це саме переклад в прямому змісті цього слова. Тому я також рекомендую її використовувати. Її підписка коштує на сьогодні, ну, від нуля там можна згадувати один на відео, а так $24 в місяць, 72 і більше, в залежності від того, скільки необхідно кредитів. Зазвичай вартість однієї хвилини озвучки, вона коштує $1. Вартість однієї хвилини перекладу приблизно $2, тому що 10 хвилин перекладу, воно якраз і коштує 20 приблизно доларів. Тому ціни ось такі, але за цей сервіс дійсно варто заплатити, і відповідно, якщо їх всіх об'єднати, то ви побачите саме ось такий результат.
Вітаю вас у нашому подкасті «Дорогі власники бізнесу». Сьогодні ми поговоримо про те, як штучний інтелект може стати вашим надійним помічником у розвитку бізнесу. Штучний інтелект уже давно не є чимось із наукової фантастики. Ось кілька кейсів застосування ШІ, які можуть бути корисними для вашого бізнесу. Ну, а на цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. З вас лайк, підписка і дзвіночок. І обов'язково всіх чекаю в ком'юніті Web3 університету Леонтон Лоба та на курсах університету. Прокачуйте свої знання і становіться максимально крутим користувачем штучного інтелекту вже сьогодні.